Вітаю в ефірі «Тема дня». Постановою Кабінету міністрів України з 6 квітня посилюються обмеження, пов'язані з протидією поширенню коронавірусу. Зокрема, документ обмежує конституційні права громадян. Проте, наскільки обґрунтованими юридично і наскільки логічними є нові обмеження, хто і як контролюватиме їх виконання, говоримо з нашою гостею. В студії Світлана Одінцова, регіональна представниця Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Миколаївській області. Вітаю. Доброго дня. Будуть у нас іще коментарі і від правоохоронців, і від юристів. Про це все трошки згодом. Ну, по-перше, ваша позиція або позиція вашої структури, структури омбудсмена, щодо законності прийнятого Кабінетом міністрів рішення? Перш за все, я хочу зазначити, що саме на Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини покладено функцію парламентського контролю за дотриманням прав та свобод людини в Україні. І в умовах такої надзвичайної ситуації в Україні, в умовах введення карантину, ми аналізуємо всі рішення, які приймаються, і виробляємо свою окрему позицію, чи це рішення може певним чином обмежити права та свободи громадян. Щодо даної постанови, яка була прийнята, вступила в силу сьогоднішнього дня, 255 постанова Кабінету міністрів, наша позиція така, що дійсно так, відповідно до статті 33 Конституції України зазначено, що жодна особа, яка перебуває за кордоном території України, не може бути обмежена в праві свого вільного пересування, окрім тих випадків, які прямо передбачено законодавством України. І дійсно, в нас є такий закон України про захист населення від інфекційних хвороб, який встановлює, що на період карантину може бути введені певні обмеження, що на органи державної влади, місцеві, державного значення покладаються певні обов'язки щодо встановлення певних обмежень. Ці обмеження повинні бути контрольовані, так, чітко визначені. І саме в тому числі визначається те, що особи, які можуть бути носіями бактерицидної хвороби, вони певним чином повинні проводитись над ними саме як якийсь певний медичний контроль, медичне лікування і тому подібне. Тому ці всі випадки, вони законом передбачені, і ми вважаємо, що дане право, так як закріплено в Конституції, що воно може бути певним чином обмежено, якщо це передбачено медичним актом іншим, так, це право не є абсолютним, і тому дані обмеження, які були прийняті в постанові Кабінету міністрів, вони не суперечні Конституції України, і тому саме у даній ситуації, в умовах такого поширення коронавірусу, це є необхідною такою мірою. Ну, ми ще торкнемося деталей і щодо рішення Кабінету міністрів, і буду сподіватися на ваші коментарі, розлоги. А зараз пропоную пригадати хоча б основні тези, про що, власне, в цих обмеженнях. Фрагмент брифінгу прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, будь ласка. Ми прийняли постанову, якою забороняється пересуватись по вулицях більше, ніж двоє осіб, за виключенням осіб, які супроводжують дітей. Уряд також закликає вас, шановні українці, утриматись, хоча погода закликає бути на природі, але утриматись від шашликів, від прогулянок парками, від масових місць відпочинку на найближчі 3, може 4 тижні. Це насправді допоможе нам уникнути тої ситуації, яка є в інших країнах, де хвороба розвивається гіперболічно, дуже швидко і з фатальними наслідками. За нашим планом, якщо буде зафіксовано динаміку зниження захворюваності, то в кінці квітня ми зможемо розпочати поступове послаблення карантинних заходів. Цей процес буде відбуватись у кілька етапів. Перше, на роботу підуть люди працездатного віку. Паралельно буде частково відновлюватись рух громадського транспорту. Це дозволить нам вже з початку травня почати рестарт економіки. Але разом з цим це не означатиме послаблення інших карантинних заходів. Оскільки загроза поширення коронавірусу за 3 тижні нікуди не зникне, обмеження на прогулянки, масові зібрання та інші розваги будуть все одно діяти. Всі без виключення будуть зобов'язані носити маски та дотримуватись карантину. Для старших людей, студентів та школярів карантин буде продовжений. Хочу підкреслити, уряд намагається утримати баланс між карантинними заходами та збереженням економіки. Реалізація цього плану цілком залежить від свідомості кожного з вас. Тема дня в ефірі. Ну, одразу хочу уточнити, навіть у прем'єр-міністра таке щойно прозвучало, уряд просить вас, ну, наприклад, у випадку не виходити зайве з вулиці, там не гуляти місцями звичного відпочинку.
просить і водночас за це штрафи передбачені. Тобто навіть такі формулювання трошки дивно звучать, як на мене. Ми поцікавились щодо юридичної обґрунтованості та логічності нових обмежень і отримали телефоном коментар юристки Марини Сороки. Воно не зовсім правомірно, тому що є порушення, неправильно, не постановою Кабінету міністрів треба було вводити такі, такі норми і вимоги. Але логічно, тому що дуже велика загроза інфікування народу України. І логічно в плані тому, що як встановити особу, яка порушила самоізоляцію, да, яка приїхала з кордону і порушила. Для цього потрібно мати з собою якесь посвідчення. Тому дана вимога стосовно постійного носення з собою документів, я вважаю, що вона має бути. Далі, яким чином ще раз людей заставити виконувати взагалі якісь вимоги, тому що є загроза інфікування дуже великої кількості людей. Це саме великий штраф. Так, воно дійсно не зовсім правильно прийнято, але я вважаю, що воно має бути для того, щоб забезпечити безпеку тих самих людей. Я би спробував так сформулювати те, про що ми зараз з вами говоримо, і ця дискусія, ну, її чути по всій країні, що ми намагаємось знайти якусь золоту середину або консенсус між юридичним, правовим і небезпекою цього самого вірусу. Тобто, з одного боку, дійсно необхідні рішення, необхідні обмеження, з іншого боку, вони чому їх не ввели у правовий спосіб, як ви вважаєте? Це дуже складне питання, я думаю, але ми наголошуємо про те, що саме забезпечення права людини на життя та здоров'я є пріоритетним. І тому, приймаючи такі будь-які рішення, так, я думаю, що наші органи державної влади керуються тим, що зараз на негайній потребі, і те, що зараз може врятувати безліч людських життів. Тому що ми бачимо, що відбувається в Європі, ми бачимо, що відбувається в інших країнах, так? І тому, судячи з динаміки, так, в нас прогнозують, так мовити, сценарії, як проводить коронавірус себе в Іспанії. І там дуже багато загиблих. І саме ці всі заходи обмеження, вони так певним чином обмежують права та свободи людини. А я хочу наголосити, що вони не обмежують основоположні права, які не можуть бути обмежені відповідно до Конституції України. Ці права є недоторканими, і в тому числі і право на життя та здоров'я особи, це право не є обмежене відповідно до даних заходів. Це трошки було занадто. Навіть питання не в тому, обмежують вони чи не обмежують. Питання в тому, що навіть процедурно вони прийняті невірно, тобто Кабінет міністрів не має права приймати такі рішення. Ну, думаю, якщо це питання буде це питання, якщо буде винесено, наприклад, на розсуд Конституційного суду України, лише він може надати таку оцінку, чи була прийнята дотримана процедура, яка передбачена законодавством. Наскільки, ну, я, мабуть, всі питання сьогодні буду ставити і обґрунтовано юридично, і логічним, є вимога щодо належності у кожного з тих, хто виходить на вулицю, документів з собою? Я думаю, що ця вимога є досить доречною, тому що саме для чого це робиться? Для того, щоб, якщо особа, наприклад, є порушником, так, і відповідно вона порушила певним чином умови карантину, або, наприклад, вона порушила умови відповідної самоізоляції, для чого їй потрібні документи? Для того, щоб правоохоронець, якщо зупинить таку особу та виявить порушення, щоб він мав документи, на підставі яких він складає адміністративний протокол. І це дійсно є звичайною практикою, і тобто фактично не порушує закон. Ця норма не порушує наші з вами права та свободи. Ви згадали, що, ну, необхідно дотримуватися обмежень для того, щоб не повторити досвід, сумний досвід європейських країн, тієї ж Іспанії, Італії. А якщо порівняти наші заходи із тими, які запроваджені в Європі? На мою суб'єктивну думку, як і будь-яких громадянин України дивлюся так новини і бачу, що відбувається в інших країнах, наші заходи на сьогодні не є настільки жорсткими, як, наприклад, заходи в інших країнах. Наприклад, ті ж саме, наприклад, в Чехії чи в Італії взагалі люди навіть не виходять з дому навіть за продуктами. Обмежена їм заборонили, чи це вже самообмеження? Це чи була заборона? Заборона
і дуже великі штрафи за це. Наприклад, я знаю, що в Чехії дуже великі штрафи за те, що ти перебуваєш в громадському місці без маски, і це вже не перший тиждень, це вже більше місяця в них такі штрафи великі. Тому ми, я думаю, що наш законодавець думає певним чином на випередження, і таким чином, можливо, такими великими штрафами і сумами намагається будь-яким засобом обмежити так порушення умов карантину в Україні. От ви згадали про маски і заборону знаходитися на вулиці без масок, а чи є юридичне підґрунтя за це штрафувати, карати? Тобто, як виписано те, що людина не має права виходити без маски або навіть знаходитися, ну, знову ж таки, та сама постанова? Ну, знову ж таки, якщо це прийнята постанова, це один з видів заходів на попередження розповсюдження хвороби. Якщо це один з видів заходу, то відповідно він повинен бути дотриманий. І так як ви також говорили, що так прем'єр-міністр говорив, він нам рекомендує так не виходити з дому і тому подібне. Нам також дуже вже багато часу рекомендують ходити в масках. Проте я думаю, що і ви, і я бачимо, що, наприклад, в Миколаївській по місту Миколаєву дуже велика кількість людей була без масок. При цьому як на початку пандемії, так і тепер. На сайті Всесвітньої організації охорони здоров'я написано, що здоровій людині маску носити не потрібно. Так, дійсно, я погоджуся з тим, але знову ж таки ми знаємо, що даний вірус він дуже небезпечний саме тим, що він може навіть без симптома проходити всередині організму. Так? Тобто ніхто не може бути впевнений на 100%? Ні, ви, ні, я не можемо бути впевнені так, що на 100%, що ми не хворі або ми не є переносчиками так, цього інфекційного захворювання. Так, тому маски, да, є такий саме, це превентивний захід, який є обов'язковим на сьогодні. Є таке. Ну і, власне, запитання, хто мав би контролювати, в першу чергу патрульна поліція має контролювати виконання цих обмежувальних заходів, але поки що не спрацювала вертикаль у правоохоронців. Ось як прокоментував ситуацію і те, чи готові вони контролювати виконання нових вимог, речник патрульної поліції Віктор Кирєєв. Наразі алгоритми роботи саме патрульної поліції ще нарабатуються. Тому щось конкретніше я можу вам сказати тільки завтра. От, поки що патрульна поліція працює в штатному режимі, але з превенцією на посилення карантинних норм. Тобто пояснюють людям, що необхідно робити, що треба сидіти вдома, носити маски і так далі. Тобто про ці зміни ви можете прочитати будь-де, також роздають перехожим листівки з вказаною інформацією. От, також, ну, тому поки що працюємо на превенції. Світлана, до речі, наскільки логічним і обґрунтованим ви вважаєте обмеження кількості водночас перебування на вулиці, більше двох не збиратися? На Фейсбуці, в соцмережах багато коментарів з того приводу, що це політичні обмеження прав громадян. Водночас я бачу, що, ну, мені просто складно знайти логіку, можливо, ви її побачили, чому більше двох не можна пересуватися, ну, за винятком необхідності супроводжувати дитину, чому саме 10 людей максимум можуть бути водночас в одному транспортному засобі, незважаючи на те, чи це маршрутка маленька, де тільки 10 вміщаються, чи це доволі великий тролейбус або трамвай. Ви логіку бачите в цих цифрах? Я думаю, що логіка була в тому, щоб саме зменшити контактування осіб між собою. І зменшити контактування, наприклад, тих осіб, які, наприклад, не є однією сім'єю. Так, зустріч подруг, зустріч друзів, зустріч якихось певних так, ну, колег, наприклад, по роботі. Тому що там встановлено таке обмеження. А щодо обмеження у транспортних засобах, то я думаю, що це пов'язано насамперед з площею транспортного засобу і з тим питанням, що, ну, повинна бути певна відстань між... В тому-то і питання, що вони абсолютно різні. Якщо в маршрутці люди 10 сидять поруч, одне поруч, там не те, що півтора метра, там пів метра може не бути між ними. В трамваї вони можуть розсістися за 1,5-2 метри між собою. Ну, тоді я думаю, що да, дійсно так, це і логічна така прогалина, але думаю, що законодавець певним чином це може врахувати. Можна просто приймати такі рішення, просто не знаю, що бувають ще такі маршрутки, як у Миколаєві. Тому що, наприклад, у Києві такого поняття, як маршрутка, ну, досить рідко зустрічається. Може бути. Ну, знову ж таки, із тих запитань я зараз, в принципі, проходжуся по, так би мовити, роз'яснювальній записці від самого Кабінету міністрів, тобто пояснювання до прийнятої постанови.
наприклад, запитання, чи можуть мене оштрафувати, ну, будь-кого, оштрафувати на суму від 17 до 34 тисяч гривень, якщо я щось із цього порушив. Вже можуть штрафувати? Якщо ця постанова вже діє? Да, постанова діє сьогоднішнього дня. Наскільки я, наприклад, їдучи до вас, проглянула новини, так, я побачила, що вже є, було два випадки оштрафування людей, які б знаходилися в громадському місці в парку, і у них у парку. І не було в них. Ні, це не Миколаєві, це здається в місті Києві. Я ще бачу такі гідропарки. І не було так, і не було документів. Тому, відповідно, вони порушили вимоги карантину, і так був накладений штраф. Це, наскільки мені відомо, з новин, а по Миколаївській області, наскільки мені також відомо, що не було ще таких випадків, не штрафували. Ми про транспорт вже трошки згадали, хочеться повернутися щодо відміни пільгового проїзду. До мене особисто зверталися люди, наші глядачі, котрі цікавились, чому відмінили пільги для всіх і чи дійсно для всіх відмінили ці пільги, тому що, наприклад, пенсіонер, він водночас може бути ще й ветераном праці, мати інші якісь заслуги, чи всіх це торкнулося, наскільки законним це рішення є? Так, дійсно, Миколаївська міська рада прийняла рішення, наприклад, щодо скасування пільгового проїзду в громадському транспорті. Позиція уповноваженого така, що це... В певні періоди доби, але тим не менше. Так. Наша позиція є така, що це обмеження прав та свобод людини, це є порушенням. І хочу значити, що це була така типова проблема, так, не лише для міста Миколаєва, а для інших рад, інших областей. І уповноважений надіслав листи реагування на всі ці ради, які прийняли аналогічні рішення, вимогу щодо скасування таких рішень, тому що вони жодним чином надання пільги не пов'язано з запобіганням поширення коронавірусної інфекції. Тому дані рішення є незаконними, дійсно порушують права та свободи громадян. Про медичну доцільність і логічність посилених заходів ми запитали також телефоном начальника медичної служби однієї з розташованих у Миколаєві військових частин Збройних сил України Віталія Попушоя. Коронавірус не передається з потоком повітря. Так передається кір, там, вітряна віспа. Він не передається з пилом там, і так далі. Він тільки в краплях. Так от людина, яка йде по вулиці одна, людина, яка гуляє в парку, на відстані там, з ним 5 і більше метрів нікого нема, в мене дуже велике запитання, нащо надівати маску. Може, таким чином хочуть дисциплінувати, щоб люди всі ходили в масках. Друге, заборонені виходи на природу. Я думаю, що це продиктовано тим, що на минулих вихідних була тепла погода, і сім'ями повиходили на природу. І це якоби там якісь небезпеки із передачі віруса. У мене запитання, яка різниця? Ця сім'я буде сидіти вдома, і цим же складом вийде на природу і подихає свіжим повітрям, поспілкується на природі. Яка різниця? Нічого не міняється. Чому заборонені ці прогулянки? Чому не можна ходити на природу, в ліс і так далі? Як на мене, це такі якісь перегиби, якщо можна сказати. Це дуже, дуже, дуже сильно вже такі великі перестраховки. Потім там ці дезбар'єри, обробка хлорними розчинами, колес машин там, і так далі. Це не ящур, це не сибірська виразка. Там нема віруса на колесах там, і так далі. Я думаю, тут трошечки переіграли. Ну, ви собі такі запитання ставите, як щойно озвучено? Я думаю, що як і будь-який громадянин, звичайно, в мене такі питання виникають. Але все ж таки ми повинні розуміти, що взагалі запровадження карантину – це порушення нашого нормального способу життя, нашого нормального перебігу справ. І ці міри, вони покликані, перш за все, запобіганню поширенню такого вірусу. Я думаю, що дійсно, якщо вся світова спільнота говорить про те, що ми повинні залишатися вдома, і наш законодавець також приходить до такого висновку, то ми повинні виконати свій громадський обов'язок, не порушувати норми закону і дещо обмежити себе. Тому що карантин закон. Скоро закони, підзаконних нормативних актів, законодавства. Да, на моралі постанови. Так. І дійсно певним чином обмежити себе, тому що чим скоріше це закінчиться, так, тим скоріше дійсно скасується такий карантин, він дійсно є обмеженим в часі. І якнайшвидше ця хвороба припине своє таке
дуже швидке поширення, тим скоріше ми повернемося до нормального способу життя. Якщо або чи так, чи можуть до вас звертатися миколаївці, жителі Миколаївської області, якщо вони вбачатимуть якихось діях влади чи правоохоронців порушення своїх прав? Так, звичайно. Так, звичайно, ми працюємо, дійсно, ми працюємо в дистанційному режимі, всі працівники секретаріату. Проте в нас є сайт Ombudsman.gov.ua, там є абонентська скринька, можна направити нам лист звичайною поштою, є наша гаряча лінія, є телефони відповідних регіональних представництв, є електронна скринька, ми приймаємо звернення, ми працюємо у штатному режимі, тому, відповідно, на всі питання ми будемо відповідати. І більше це, ми закликаємо громадян звертатися до нас, тому що ми аналізуємо всі випадки, так, аналізуємо всі звернення, які надходять на нас саме щодо порушення прав людини та громадянина під час карантину. І ми, як інституція, так, яка покликана саме моніторити дотримання прав людини, ми можемо надавати свої рекомендації, тому що, наприклад, якщо така ситуація є в Миколаєві, так, вона, можливо, є і в інших містах. І тому, якщо ми будемо бачити всю картину, ми можемо звертатися так до органів державної влади, Кабінету міністрів, профільних міністрів для того, щоб говорити, оце прогалина, оце порушує права людини, і, будь ласка, його потрібно там, цю норму потрібно скасувати або змінити, або ну, тощо. Тому, будь ласка, звертайтеся, ваша допомога дуже потрібна. Ну, ще буквально пара запитань. Деякі із обмежень, вони нагадують ті, які, можливі, були б в умовах надзвичайного стану. У нас оголошена надзвичайна ситуація. Країні. Чи може бути оголошено надзвичайний стан і чи можливі ще якісь додаткові обмеження, як ви вважаєте, як юрист, як громадянин? Так, дійсно, у нас не запроваджена надзвичайна ситуація, не надзвичайний стан. Це досить різні поняття, тому що надзвичайний стан, він передбачає навіть обмеження тих прав та свобод основоположних, які закріплені Конституцією України. Приватна власність може бути відчужена в разі необхідності. Так, звичайно. Тобто це найбільш дуже сурові обмеження, так, і дійсно повинна бути дуже суттєва і процедура, передбачена Конституцією України. І тому подібне. Я сподіваюся, я думаю, що у нас надзвичайного стану не буде. У нас буде лише надзвичайна ситуація. Ну і більше якихось обмежень ви не очікуєте? Я думаю, що ні. На мою особисту думку, я думаю, що ні. Дякую вам. Дякую, Світлано. Вам дякую. Дякую всім, хто був з нами. До зустрічі в ефірі.